Якщо казати о сезоні цього року, то ситуація дуже скрутна. Ну, ризик, якщо ноги намочити в індісінда, буде менший, бо зараження відбувається при заковтуванні води. Якщо ви вже ризикнули, то, звісно, це треба обмитися водопроводною водою. Ми проводимо дослідження на забруднення кишковими інфекціями і гельмінтами. У нас зараз на території Запорізької області, яка під контролем України, нема безпечних водойм, де можна купатися. Сьогодні і зараз, власне, знаходимося на одному з громадських пляжів у місті Запоріжжі. Будемо говорити про заборону купання, власне, чому не можна зараз купатися. Пане Володимире, одразу хочеться розпочати з того, що поруч з нами знаходиться табличка, так, що заборонено купатися, власне, заборона діє з квітня місяця цього року. Власне, а в чому ж сама небезпека? Щорічно, починаючи з 1 червня, проводиться моніторинг річкової води в межах міста Запоріжжя. Визначено 10 точок, де щотижнево проводяться дослідження на мікробіологічні, санітарно-гігієнічні, токсикологічні, паразитологічні та радіологічні показники. Ситуація дуже скрутна. По мікробіологічним показникам перевищення ми фіксуємо в десятки, а деколи і в сотні разів. Це індекс так званої лактозопозитивної кишкової палочки, яка є показником забруднення бактеріального. Також це коліфаги, які свідчать про вірусне забруднення. Також дослідження проводяться на холеру і на ентеровірус. Десь у 87% ми фіксуємо відхилення по цим показникам. Якщо казати по санітарно-гігієнічним показникам, то перевищення майже в 100%. Це забарвлення, це зважені речовини, водневий показатель, хімічне споживання кислорода, біологічне споживання кислорода. Тому ці показники свідчать, що є суттєві ризики, які при купанні можуть привести до захворювання інфекційними хворобами, насамперед це кишковими. Тому з самого початку сезону, а це з 1 червня, ми наполегливо рекомендуємо трошки обмежити себе в ходженні на пляжах, купанні, особливо з діточками. Цим ви збережете своє здоров'я і не будете впевнені, що до вас ці хвороби, які я перелічив, не пристануть. Ось таке забруднення може статися через що? Багато чинників впливають на цю ситуацію. Ми знаємо, що в цьому році були у нас і повені, були у нас і в зв'язку з підривом Каховської ГЕС, і міста, де оголились береги. Тому оця міграція води, коли вона каламутиться, коли вона не має свого природного властивого їй течії, вона насамперед і привела до цієї ситуації. Крім того, багато води, яка приходить нам з верхов'я Дніпра, вона теж там потрошку загрізняється і доходить до нас. Ми від початку сезону, власне, бачимо, що люди все одно приходять на пляж, так, хтось купається, хтось просто може відпочивати, засмагати. Якщо говоримо про ту категорію людей, яка все ж таки ризикнула і купається, чим це для них небезпечно? Вони можуть попасти в категорію людей, які захворіють на кишкові хвороби. Це гастроентероколіти, це сальмонельоз, це дизентерія і інші інфекції. Небезпечно, скажімо так, купатися, чи, наприклад, якщо люди хочуть просто помочити ноги, чи це може також бути ризик, що людина чимось може інфікуватися? Ну, ризик, якщо ноги намочити в індісінда, буде менший, бо зараження відбувається при заковтуванні води, і тоді, якщо це достатня доза, то тоді людина може захворіти. Ну, перебування на пляжі, на жаль, у нас є відхилення і від нормативу, і ґрунту, тобто з піску, який знаходиться тут. Відсоток менший, десь 15-20, але він є. Ну, і ми ж не виключаємо, що є і кожні захворювання, які можуть переноситись
в той же воді. Тому ризик він менший, але заборона, вона є заборона. Пане Володимире, а що порадите робити тій категорії людей, яка вирішила ризикнути відпочивати чи на пляжі, чи покупатися і, власне, вже залізла в воду? Що робити після, наприклад, чи обмитися, чи, можливо, звертатися по допомогу, чи приймати якісь ліки? Перша порада – це не купатись. Друга порада, якщо ви вже ризикнули, то, звісно, це треба обмитися водопроводною водою. Третє, якщо появиться хоч трошки якісь симптоми, швидко звернутися до лікаря. Симптоми – це може бути нудота, блювота, температура. Що може спонукати людину? Це прояви людину? Кишкової інфекції, це і нудота, і блювота, і проноси, і послаблення, і температура. Це може все, після чого негайно треба звернутися до лікаря. Купаюсь. Ну, можна сказати, часто. Не боюся. А що тут заборонено? Вода нормальна, чиста. Я раніше бував на острові Хортиці на пляжі, я по тим пляжам. Ну, до того, поки не взорвали ГЕС. Ну, пляж мені тут не подобається. Тут камні в воді, тяжело заходити. Надо його почистити. Це моє мнение. Ну, іменно підводну частину, щоб удобніше було. Вот там вот после плотины, после, когда прорвали, там я слышал, там, ну, из-за того, что там много попало всего в воду. Да, но опять же, это ниже же Каховское водохранилище. Это ж, а мы сейчас еще выше плотины находимся. Про цей пляж не слышал ни про какие инфекции. Купаемся. Дети уже дорослые, я им дозволяю. Главное не глотать. Это краще, чем сидеть в квартире. Моря у нас, на жаль, немає, а для дітей хоча б таке щастя. Гарна річка, гарна водичка, гарний пісок. На вихідних ми не буваємо, а в будні тут краще. Тут купаюся, засмагаю, тому що на набережні, на превеликий жаль, таке неможливо, вода зійшла, тому сюди приїжджаємо. Так, ми чули з першого дня по новинам, коли передавали про забруднення, про те, що тут познаходили, але дивлячись на те, чим ми з вами тут постійно дихаємо, яке у нас повітря і взагалі екологія, мені, чесно, не страшно. У раз купалися, а взагалі-то ми тільки засмагаємо. Страшно, питаємось не хлібати воду, не запливати дуже далеко, але взагалі-то вода майже чиста, приємно впечатлення. Есть возможность, прихожу часто. Боюсь, но куда деваться, жаль от этого. Как вам сказать, если у нас, я в Запорожье всю жизнь прожил, и у нас каждый год холера, каждый год, это не то, что один год. Раньше был на воде чаще, лодка была, а сейчас же все продали про это. Ну, где-то раз в неделю, два раза, ну на пенсии, что так делать нечего. Дача об оккупации за Васильевкой. Так что-то так на пляже. Когда как. Больше ж некуда ездить. Вода тепленькая, все чистенькое, все аккуратненько. Что еще? Да вы знаете, уже в этой жизни, уже ж мне 73 года, что уже бояться? Может быть и вода плохая, может быть. Но нам же никто не выставляет, допустим, сказали бы, чтобы, допустим, вода вот такая-то, такая-то. Никто ж не объявляет. Если бы объявляли, мы бы меньше люди входили, ездили. А так? Коли спекотно купаємо, ну, нам сказали, що цей пляж найбільш небезпечний серед усіх у Запоріжжі. Тут менше, ніж у 300 разів перевищує оцю кишкову паличку. Купаємося обов'язково. Ну, розумієте, в Запоріжжі це найменша небезпека. Пане Володимире, ви також зазначили, що і пісок може бути небезпечним. Так, які можуть бути інфекції, власне, в піску? Ті ж самі. Це кишкові інфекції, бо ми проводимо дослідження на забруднення кишковими інфекціями і гельмінтами. Тому і перебування на піску має хоч незначний, но ризик. Це ми проводимо постійно, щотижнево, до кінця так званого купального сезону, який наразі в цьому році так і не відкривався, ні один пляж в місті не працює. І оце все, що ми бачимо, це спонтанне купання людей на березі річки.
можу додати, що і, на жаль, в інших водойомах, які знаходяться в тому Запорізькому районі, кар'єри, ставки, ми робили там дослідження. На жаль, там теж є перевищення і дуже суттєві. Тобто всі водойми зараз Запорізької області, на жаль, є небезпечними? На жаль, так. Да. У нас зараз на території Запорізької області, яка під контролем України, нема безпечних водойм, де можна купатися. Відхилення по яким саме показникам? По цим самим же показникам і в цих самих же кількісних показниках. В минулому роках ми це не робили, бо не було такої необхідності. Це були неофіційні міста купання, а стихійні. Ми робимо тільки спостереження за масовим перебуванням, де є дозвіл, а це річка і пляжі. Там ми зробили для того, щоб бачити картину і попередити людей про небезпеку. Наша головна зараз задача, щоб люди були обізнані і приймали рішення щодо свого здоров'я. Скільки загалом перевірили, хоча б в середньому по області? Якщо в кількісному десь більше 150 проб ми відібрали на всі показники, які я перелічив, це і мікробіологія, і санітарна хімія, і паразитологія. І відхилення у нас не реєструється поки що по токсикологічним, по паразитологічним і по ентеровірусам. Не реєструється? Не реєструється. А по санітарно-хімічним, бактеріологічним і так званому холероподобному вібріону реєструються і коліфаги. Якщо говоримо, наприклад, про водойми, такі як ставки, так, кар'єри, то перевіряєте лише воду чи, наприклад, ґрунт, землю, яка навколо, і пісок, який там може бути? Поруч зі ставками ґрунт після того, як відійшла вода з річки Дніпро, він відповідає нормативам, і ми там не знайшли відхилень. Відхилення ми знайшли тільки в піску пляжей, де є відпочиваючі. Пане Володимире, ви на початку зазначали також, що, наприклад, колір водойми може змінюватись. Умовно кажучи, якщо люди вирішили покупатися, наприклад, в річці Дніпро, де ми зараз знаходимося на березі, то колір може її наштовхнути? Чи це, наприклад, може бути звичайне природнє цвітіння, тобто звичайний процес? От що людину може наштовхнути на те, що все ж таки водойма може бути забруднена? Мікробіологічні показники, вони колір не міняють. Міняють колір – це хімічні показники, як забарвлені, як зважені речовини. Ну і якщо вода міняє колір і має неприродні свої властивості, це є першим показником, що туди не треба заходити. А якщо ви обізнані, які там відхилення, то тим паче. Якщо людина для себе хоче вирішити, чи приходити відпочивати на пляж, чи купатися, то вона в першу чергу має шукати інформацію, так, звертати увагу на заборону, на приписи, які існують, і, власне, вже тоді дивитися безпосередньо на колір водойми? Ну, перше, треба звертати на оці таблички увагу. А по-друге, у нас є сайт нашого Центру контролю профілактики хвороб, де ми щотижнево інформуємо населення по всіх показниках, які у нас є. І вода річкова, і питна вода, і атмосферне повітря, і рівень епідемічних захворювань. Так що там можна все це почерпнути. Плюс наша Facebook-сторінка, де теж цю інформацію ми даємо. Пане Володимире, і також на початку ви зазначали, що безпосередньо на цьому пляжі берете проби, то я зараз пропоную пройти туди. Добре. Хочу нагадати, що сьогодні ми говоримо про те, чи можна купатися в водоймах, які знаходяться на території Запорізької області, саме на підконтрольній Україні території. Пане Володимире, ми, власне, зараз з вами знаходимося так на правобережному пляжі і біля річки Дніпро, де ви відбираєте проби. Так? Як часто берете проби тут і виявляєте, які саме відхилення? Да, це дійсно одна з наших моніторингових точок. Їх у нас на протязі Дніпра в межах міста Запоріжжя 10. Відбор проводиться щотижнево по понеділкам. Відбираються проби на мікробіологічні показники і на санітарно-хімічні показники. Забарвленість, зважені речовини, ТСК – це хімічне споживання кисню, водний показник і інше.
а також паразитологічні, токсикологічні, радіологічні показники. Якщо казати про цей сезон, то найбільше забруднення у нас фіксується по індексу лактозопозитивної кишкової палички. Перевищення у нас в декілька десятків разів, а інколи і в декілька сотень разів. Як відбираєте проби, що для цього необхідно? Берете з собою необхідні інструментарії? Чи, наприклад, тут забрали проби і вже аналіз робите в лабораторії? Яким чином? У нас є фахівці, які виїжджають сюди. Вони беруть з собою спеціальний лабораторний посуд, де відбирають на кожен показник свою склянку. На місці робиться тільки розчинення кисень, а все інше везеться в лабораторії. В мікробіологічну лабораторію і санітарно-гігієнічну. Там фахівці ці проби не приймають і проводять дослідження. І від суток до 5-7 днів ми видаємо повний результат якості води річки Дніпро. Минулими роками запоріжці, власне, гості міста Запоріжжя також часто відвідували і центральний пляж. Зараз там річка Дніпро обміліла і вже майже ніхто там не відпочиває, оскільки багато ілу, мулу і тому подібне. Там зараз проби не відбираєте? Відбираємо. У нас і центральний пляж, і правобережний пляж, і лівобережжя – це район хвилі. На жаль, велика різниці між верхнім б'єфом і нижнім ми не бачимо. Тут трошки краще показники, але вони все ж перевищують норматив. Там, де нижні б'єфи, де оглілась сама дно річки Дніпро, там показники гірші, там ми фіксуємо оці сотні разів перевищення показників. Після підриву Каховської гідроелектростанції чи погіршилася ситуація, зокрема в Запоріжжі і на підконтрольній Україні територіях у водоймах? Ми зв'язуємо погіршення якості річкової води, в тому числі і з підривом Каховської ГЕС. Нарушився сам біологічний процес, течії, самоочищення, і це все зв'язується на якості річкової води. Мул піднімається, перемішується все, і тому, мабуть, такі показники. Це один із чинників, який повлияв на ці результати. І, власне, на завершення, пане Володимире, приписи щодо обмеження заборони купання, власне, бачимо щороку. Але цьогоріч це вже такі, скажімо, особливі приписи, так, коли дійсно перевищення занадто критичні. Дійсно так. Цей рік показовий, яка річка може бути, якщо вона дуже забруднена. І якщо попередні роки ми не радили купатися по декілька, може бути, тижнів, днів, то цього сезону, на жаль, нема таких днів, таких тижнів, коли вода безпечна і можна порадити людям купатися.